От за що я люблю своїх котанів, так це за те, що вони інколи підкидають мені цікаві завдання. Купили з котани ось таку платку, це плата, до якої підключаються два джерела живлення, а до виходу цієї плати підключається один споживач. Перше джерело – це звичайний блок живлення на 12 вольт. А ось друге джерело живлення – це акумулятор. До цього акумулятора приєднаний зарядний пристрій, і коли напруга 220 вольт є, то акумулятор заряджається. І ось задача цієї плати, якщо перше джерело пропадає, то воно повинно перемикатись на друге джерело. І ось тут є маленька проблема. У котанів з'явилось обладнання, яке перезавантажується, якщо йому недостатньо живлення. Коли акумуляторна батарея заряджена, все нормально, а коли вона починає підрозряджатись, то починається перезавантаження. Ця акумуляторна батарея зроблена по конфігурації 3S. Вона зроблена з звичайних літій-іонних акумуляторів. Якщо це акумуляторна батарея заряджена, то напруга на ній буде 12,6 вольт. В ній стоїть плата BMS, яка дозволяє цю акумуляторну батарею розряджати майже до 7,5 вольт. Тобто діапазон вихідної напруги складає від 7,5 до 12,6 вольт. А нам, нагадую, потрібно 12 вольт. Літій-іонна залізофосфатна акумуляторна батарея, конфігурація 4S. Напруги на цій акумуляторній батареї складають від 10 до 14,4 вольт. Тобто теж досить широкий діапазон напруг. Питання, як зробити так, щоб у нас не перезавантажувалось обладнання? Для того, щоб при таких широких діапазонах напруг отримати якусь стабільну напругу 12 вольт, використовують дуже простий метод, але ефективний. Спочатку напругу підвищують, наприклад, до 15 вольт, а потім знижують до 12 вольт. Тобто використовується підвищувач напруги і знижувач напруги. Ці два пристрої суттєво потужніші, вони можуть пропустити через себе до 8 ампер. Тобто за допомогою цих двох пристроїв можна отримати приблизно до 90 Вт потужності. Знову ж це в тому випадку, якщо акумулятор і блок живлення, який підключений буде до цієї платки, здатен буде витягнути таку потужність. Але є і третій варіант. Це ось така плата, на якій одночасно є і підвищувач напруги, і знижувач напруги. На ній написано, що вона може максимальну потужність до 80 Вт. В характеристиках цієї плати вказано, що максимальний струм на вхід 12 ампер, а максимальний струм на вихід до 8,5 ампер. Цих платок вистачає, коштують вони по-різному, наприклад, це досить дешевенька платка. Є 100-ваттні плати, є плати з більшою потужністю, але є ось такі плати. На вхід цього блоку подається від 8 до 40 вольт, а на виході ви отримаєте 12 вольт до 5 ампер, тобто можна отримати до 60 ватт. Є плати, які можуть видавати до 30 ампер – 360 ватт. Але також є такі блоки, які можуть видати до 3 ампер, тобто потужність в них буде 36 ватт. І ось для більшості роутерів, онушок та серверів розумного будинку 36 ватт вистачить з головою. Один з таких блоків тримає в руках, досить немаленький такий блок. Я так розумію, що це зроблено чи для якихось автомобілів, чи для якихось інших пристроїв. Блок повністю захищено від вологи. І це блок, на виході якого буде 12 вольт і максимальна потужність 5 ампер. Тож сьогодні я підключаюсь до цієї штуки, дивлюсь, як вона працює, і взагалі повністю систему переводжу на неї. Моє джерело безперебійного живлення працювало без проблем до того моменту, поки я не вирішив замінити роутер. Це старенький ZUX Silkinetic Giga 3, він споживає приблизно 6-8 Вт. Wi-Fi-ка досить слабенька, максимум до 300 Мбіт можна було отримувати швидкість. І взагалі цьому роутеру біля 10 років. Тож я вирішив його замінити на трішки потужнішу штуку. GoodLife Inet GL Inet – це Flint 2. В ньому є вбудований Wi-Fi 6. Швидкість дуже чудова – до 900 Мбіт на секунду. А дещо мене здивувало в цьому роутері, купував його на AliExpress приблизно за 120 доларів, в Україні він коштує 16 тисяч гривень. І у подібних пристроїв є деякі особливості роботи. Чим більше клієнтів підключено і чим більше швидкості, тим більше він споживає. Якщо ж до нього ніхто не підключений, то він споживає 6-7 Вт. А якщо ж його навантажити різними пристроями, то він може споживати приблизно до 10 Вт. В міні-комп'ютерів є також адаптивне споживання. На цьому міні стоїть Intel N6005. Якщо його не навантажувати, він споживає 6-7 Вт. Але якщо його навантажити, він може споживати до 12 Вт. І ось вийшло так, що ці два пристрої разом з оптичним терміналом споживають від 15 до 30 Вт. І ось як виявилось, моя конструкція, яку я збирав, абсолютно не готова до таких навантажень. Тож як тільки я піднавантажив сервер, ця парочка перезавантажилась. В подібних пристроях використовується мікросхема типу LTC1625. В технічних характеристиках цієї мікросхеми заявлена висока ефективність і висока стабільність. Тож підключаємось і дивимось, на що цей пристрій здатний.
Тестування я буду проводити за допомогою лабораторного блокоживлення та електронного навантаження. Зараз навантаження виключено і споживання цього пристрою 350 мВт. Вхідна напруга 8 В, споживання 12 Вт, лабораторний блок живлення показує 14 Вт. При такій вхідній напрузі і такому споживанню втрати складають 2 Вт. При вхідній напрузі 29 В і споживанні 12 Вт втрати також складають 2 Вт. На лабораторному блоці живлення виставив 10,3 В. Це мінімальна напруга на акумуляторних батареях, при яких вимикається ДБЖ. Напруга на виході пристрою 12,6 В. При цьому втрати потужності 2 Вт. Підняв споживання до 2 А. Напруга 12,04, втрати склали 3,8 Вт. 3 А споживання, напруга 12,02. І ось тут втрати складають біля 6 Вт. 4 А, напруга 12 В рівно. Втрати складають біля 10 Вт. 5 А – це максимальне навантаження, напруга 11,98 В. І втрати складають біля 15 Вт. Я сподіваюся, що ви звернули увагу на те, наскільки стабілізована напруга. Але втрати на перетворення дуже сильно залежать від вхідної напруги. Якщо вхідну напругу підняти до 30 В, то при максимальному навантаженні втрати складають біля 8 Вт. А в такому режимі я дав попрацювати пристрою приблизно півгодини для того, щоб подивитись, як він нагрівається. Завдяки тому, що на цьому пристрої досить масивний радіатор, пристрій нагрівся до 44 градусів. Дав пристрою півгодини охолонути і навантажив його на 50%. Через півгодини роботи в такому режимі корпус пристрою нагрівся до 36 градусів. Тестування завершено і більш-менш зрозуміло, які переваги та недоліки у цього пристрою. Завдяки масивному радіатору цей пристрій не перегрівається навіть при 100% навантаженні. Заявлену потужність 60 Вт пропускає без жодних проблем. На виході отримуємо досить стабільні 12 В. Широкий діапазон хідних напруг цього пристрою дозволяє використовувати його з 12-вольтовими та 24-вольтовими акумуляторними батареями. Може, для когось додатковим бонусом буде також і захист від вологи. Але у цього пристрою є також і недоліки. Він абсолютно не захищений від переполюсування. Тож, якщо ви переплутаєте плюс з мінусом, то більш за все, що він вийде з ладу. Він залитий твердим компаундом, відремонтувати його неможливо. Тож будьте дуже уважні, коли будете підключати подібний пристрій. Також подібні девайси випускаються і на інші вихідні напруги. Наприклад, дуже популярна 19 та 20 В серед власників ноутбуків. А власнику 3D-принтера може сподобатись ось цей варіант – 24 В. 24 В, вихідний струм 15 А, отримуєте 360 Вт. І ось 360 Вт вистачить для більшості 3D-принтерів, які працюють на 24 В. Якщо у вас принтер, який живиться від 24 В, але споживає при цьому більше 360 Вт, то є сенс подивитись на інші коробочки. Максимальна коробочка 30 А – це 720 Вт. На жаль, простіші варіанти мені не вдасться протестувати, тому що, як виявилось, що це два підвищувачі напруги. З цими платами також нічого не вдасться, тому що я дуже вдало спалив цю плату. Але внизу під відео є коментарі, тож пишіть свої варіанти, як ви користуєтесь підвищувачем та знижувачем напруги. І взагалі, чи користуєтесь таким варіантом для стабілізації напруги. І ось на цьому поки що все. Ставте вподобайки, щоб я зрозумів, що відео вам сподобалось, і що подібні відео є сенс робити.